до навчального року мають бути відремонтовані шкільні спортзали. Станом на 28 серпня повністю завершилися роботи у першій школі. Тут замінена підлога, оновлені стіни та стелі, закуплений спортивний інвентар. Капремонт обійшовся міській казні в 1 мільйон 474 тисячі гривень. Роботи виконує фірма «Южстрой». Нове приміщення в школі відкривали урочисто та за участі офіційних гостей. Школярі-спортсмени підготували показове спортивне шоу. А після міський голова Володимир Новацький сам зіграв у м'яча. Я був тут, я бачив цю залу, я бачив ці патьоки по стінам, я бачив ці потолки, я бачив ці вікна. І взагалі, що тут робилось, тут навіть важко було дихати, тут було задушливо таке повітря. І важко було, я собі навіть не уявляти, як тут ще діти займаються. А діти тут займаються не тільки під час того, як йдуть навчання, вони займаються і до 12 години ночі. І тому, безумовно, треба створити було нормальні умови. Я думаю, що сьогодні, коли дивлячись цей зал і бачиш, з яких матеріалів сьогодні зробили ремонти, то я тому що тут приємно займатися дітям. Ознайомча екскурсія в ЗОШ номер 1 продовжилася в оновленій їдальні. Тут відбувся поточний ремонт на суму в 194 тисячі гривень. Окрім сучасного оформлення, в приміщенні обідньої зали повністю замінили підлогу. Тут підлога, перепад був в 7 сантиметрів стяжки. Будівельники зробили повністю стяжку, поміняли, поставили керамограніт, поставили плінтус керамограніта. В першу чергу, ну, звичайно, це припис пожежників, які сказали зняти вагонку. Але крім того, воно вже все було таке застаріле, трохи, ну, мало неестетичний вигляд. Ми просили, по-перше, ми дуже хотіли, щоб стіни не були якихось темних кольорів, щоб вони не були обкладені плиткою ні в якому разі. Тобто вони вишпаклювані, пофарбовані і поверх їх покрили, ці всі малюнки покрили лаком водостійким, який можна, ну, мити. В авторській школі Гузика завершити капремонт до 1 вересня, ймовірніше, не встигнуть. Наразі тривають роботи в роздягальних та тренерських кімнатах. Там відбувається повна заміна сантехніки. В залі замінюють дерев'яну вагонку на гумову обшивку. На ремонт з бюджету виділено 1 мільйон 470 тисяч гривень. Яскравим акцентом нового приміщення стануть масштабні настінні малюнки. Ось так із фарби за 5 днів височіє олімпійський чемпіон Юрій Чебан. Художник Андрій, автор малюнків ВШГ та ЗОШ номер 1, каже, найскладнішим було правильно розрахувати масштаб обличчя спортсмена. Я ж коли піднявся, я не можу йти назад, ну, тобто на лісах, наверху. Я коли нарисую його портрет, ну, допустим, я починаю його рисувати. Тобто я должен уже дальше понимать, что когда я спускаюсь вниз, отхожу назад и смотрю, что в дальнейшем, то есть как оно будет смотреться. То есть я мог бы взять там голову, допустим, такую маленькую, ну, как, она бы не смотрелась. Тем более там, когда идут масштабы такие сверху вниз, делаются немножко искаженные пропорции. То есть они, лицо делается немножко вытянутое, то есть, ну, чуть-чуть как бы, шире идет вверх. То есть получается, что для зрителя при зрительном контакте, когда он смотрит, то есть у него выравнивается эта пропорция. То есть так же самое казаки. Казаки, если посмотреть на них прямо, если залезть на леса, они вытянутые. Но когда мы смотрим отсюда, то есть они сужаются и делаются нормальная пропорция человека. Зобразити Юрія Чебана, вихованця АШГ, задум вчительки з фізкультури Світлани Вишні. Педагог має наміри, аби нова спортзала була розмальована по всьому периметру. Відобразити спортивні ігри, баскетбол, гарний такий юнак, тіло, що в нього розвинуте, щоб учні теж дивилися і стремилися до таких фізичних якостей. Потім, щоб дівчинка у нас була на прийому, нижньому волейбольному м'яч приймає, по центру напроти олімпійських кілець ми хочемо зобразити двох борців, як вони борються, і закінчити над входом в старшу школу. Це гандболісти в стрибку опорному. В розпалі і ремонтні роботи ВНВК номер 2. Оновлення спортивної зали в школі обійдеться в 1 мільйон 475 тисяч гривень. Планується, до завершення усіх робіт ВШГ та НВК номер 2 уроки з фізкультури будуть проводитись на спортивних стадіонах шкіл.